А вот имена исполнителей и заказчиков убийства журналиста Павла Шеремета остаются неизвестными. По мнению генпрокурора, следствию не хватает, как он выразился, оперативной удачи. Расследованием этим занимается МВД. Прогнозировать, когда в этом деле поставят точку, Луценко не берется. Напомню, автомобиль Павла Шеремета взорвали 20 июля 2016 года в центре Киева. Власне, в данном случае генпрокуратура лишь здійснює процесуальне керівництво. А слідча група Міністерства внутрішніх справ України здійснює ще більш масштабний збір інформації. Знаючи тему, можу сказати, що на порядок більше слідчих дій, експертиз, свідків тощо допитується. Слідство, на жаль, не можна планувати часу. Як тільки ми знайдемо хоч елементарну зачіпку, вона приведе до розкриття.